Ви дивитеся новини на телеканалі ЮА Закарпаття. В студії працює Марія Лукей. Доброго ранку. З дітьми англомовного табору в Ужгороді зустрілися кінологи. Вони показували, як залучають собак до пошуку зброї, наркотиків та злочинців. Про це розповів старший інспектор-кінолог Іван Лишанич. Після цього діти самі спробували працювати із собаками. Як все відбувалося, дивіться в сюжеті Мирослави Жабей. Так, у спеціальному спорядженні діти під наглядом кінологів відпрацьовують вправи із собаками. Мені тут сподобалось те, як собаки здресировані, які вони розумні і сильні, як вони організовано працюють зі своїми наставниками. Кінологи показують учасникам літнього табору, як залучають собак до пошуку зброї, наркотиків та злочинців, каже старший інспектор-кінолог Іван Лишанич. Для нас це, по-перше, тренування. Більше собака моделює ситуації. Собака, якщо попадає в таку кількість людей, вона буде тоді спокійніше. А для дітей вона вже получає радість. Перша собака, з якою я виступав, вона німецька овчарка, їй 7 років, кличка в неї Альфа. Працюю з нею вже 6 років. А друга собака, їй 5 років, німецька овчарка теж, лише занарний окрас у неї, вона працює по пошуку вибухівки та зброї. Такий захід провели під час літнього англомовного табору. За словами керівниці Мар'яни Федишин, протягом двотижневої зміни з дітьми майже весь час вихователі спілкуються англійською. Не всі, особливо менші діти, вони вміють, ну, якби мають хороші знання з англійської мови, але тим не менше наставники зупиняють їх, запитують, якщо навіть дитина хоче там іти в ліс, запитують, чи ми йдемо в ліс, вони зупиняють і кажуть, як буде, what's the English for ліс, і вони кажуть forest, і вони ось так ось будують своє спілкування. На противагу меншим діткам, старші дітки, вони легко, ну, краще володіють англійською мовою. Тут і квести є, і якісь заняття, і тут дуже, це дуже позитивний табір. Триватиме друга зміна англомовного табору до 28 червня. Після цього там наберуть ще 4 зміни, каже Мар'яна Федишин. Акція «Знизимо викиди СО2» відбудеться сьогодні в Ужгороді. Про це повідомила організаторка Катерина Станкевич-Коваль. Проведуть акцію в рамках Днів сталої енергії. Розпочнеться захід об 11-й годині на площі Театральній. Тут відбуватимуться 2 майстер-класи для дітей. Учасників акції також пригощатимуть кавою, звареною за допомогою сонячної енергії. Працюватимуть на театральній експозиції «Місто майбутнього», інформаційний стенд «Що може зробити кожен» для зниження викидів СО2. Для дітей також проведуть вікторини. В кінці заходу відбудеться нагородження учасників виставки малюнків, які експонують в Ужгородській міській раді. Наразі це всі новини. Далі триває ранковий ефір. Залишайтеся з нами.